Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, в ефірі «Рандеву». Не знаю, що нині відбувається в країні саме в цей час, тому що програма йде в запису, але я дуже сподіваюся, що ви нині сповнені духом, вірою, надією і, головне, можливістю допомагати ЗСУ і служити, якщо ви там. Знаєте, що ми читаємо ваші коментарі, знаємо, що дехто дивиться нас навіть з окопів, і це сердечки, любов, шана і дяка в усіх можливих варіантах. Поруч зі мною сьогодні людина теж з війська, незважаючи на те, що, я знаю, як він зараз буде хіхікати, я виросла на його пісня. Кожен мій день всередині дня був увінчений його піснями, тому що я приходила додому, слухала «Територія», там розігрівала борщик, тому він у мене тут на підкорці. Зараз вже Юрко Юрченко, Юркеш в іншій іпостасі, він в добровольчому складі, добровольцем, власне, в добровольчому батальйоні «Карпатська Січ». Він поруч зі мною, я нагадаю, що ви теж маєте можливість долучитися до ефіру. Це дуже просто, ви ставите пальчиком підписатися на всі наші ресурси. Тут, де ви на зараз раптом випадково дивитеся, Фейсбук, телеграм-канал «Соколова». І там маєте можливість ставити питання, які в бліцах в кінці випуску я поставлю, зокрема, і Юрію сьогодні. Привіт! Привіт, Яночка! Дякую за запрошення. Я дуже рада тебе бачити. Ну, вже зараз такий час, що кажуть, що моя бабуся на ваших піснях виросла, тому нормально. Слухай, ну мені 40 наступного року, відповідно, якщо... Боже, не кажи, ти ж дівчинка, що ніхто за... ж не має так, кажати. За певних обставин тут цілком би можливо було. Слухай, я наткнулася на пост 15-го року, де Юрко Юрченко, потім це перепостили купа ЗМІ, каже, що все, я пробував, мені нема що тут робити, я беру родину і емігрую в Канаду. Це 15-й рік. 23-й ми пишемо цю розмову, доброволець воює і захищає щось, країну. Щось пішло не так. Я ти скажу... знаєш, скільки всього насправді внутрішнього відбулося, і ну, ти б міг зараз, правда, за певних обставин, я знаю кількох музикантів, які поїхали виступати і лишилися, до речі, в Канаді теж, але ти тут. Абсолютно згадується цей пост, який я написав ще на 1 квітня, але виклав його пізніше. То була якась теча від самого себе, якась така невостребуваність. Можливо, хотів до себе привернути увагу і реально привернув. Але реально я не іммігрант, тому що я, господи, прости згадати і Москву, в якій я прожив 2 роки, абсолютно не моє. І я впевнений, що навіть якби я десь був там вже і за кордоном жив, і розпочалась би така катавасія, я би на другий день був тут. Я 100% в цьому впевнений. Чому? Ну, тому що в мене девіз «Україна понад усе», він не просто так десь палає. Я не представляю себе без України. Я не представляю, яке може бути життя, коли твоєї країни немає. Як можна далі жити? І який в цьому є сенс і смисл? Як би це патетично і пафосно не звучало? Я абсолютно так думаю. Ти багатодітний батько? Скільки в тебе дітей? У мене 3 дітей, але мене старша донька підвела, тому що з 3 дітей в армію не беруть. А їм вже 20, то вже виходить, що... Змушений був піти сам доброволцем, як то кажу. Отак. Карпатська Січ, ти доброволець. Розкажи, які функції ти там виконуєш? Якщо можна про це розказати, безумовно. А, ні, так можна те, що можна розказати, те й ми розкажемо. Так. То я думаю, не настільки я вже там і прошарений в якихось там штабних справах, хоча деякі справи знаю і отримував по шапці не раз за те, що викладав фотографії неправильно і не так, коли їх можна не треба було викладати. І таке бувало. На сьогоднішній день я також залишаюся у, як то кажуть, сім'єю Карпатська Січ, тому що, як відомо, Карпатська Січ – це добровольчий батальйон, але зараз вони 49-й окремий стрілецький батальйон. Ось виконую функції різні, старший куди пошлють. Тобто рвусь сам. Питають мене чи не питають, напевно, більше така допомога зі сторони МПЗ, тобто якогось морально-правового захисту, це і підтримка моральна постійна. Ну і основна місія – це волонтерство. Це їздити за довгим рублем, доларом і євро по всьому світу, збирати і пацанам перекидати. На шапку, на кепку, на капець, на що попало, аби йшло постійно. Рідна мати моя, ти носи. Я не знала, що ми доживемо до цього моменту, але те, що нині відбувається, це, напевно, знаєш, як в стосунках людей, які довгий час
попри різне в стосунках, створювали, ну, у нас є така ментальна звичка, створювати враження, що все нормально. Ну, все класно, якби ще трохи, і взагалі все буде ідеально, а на решту речей треба закрити рота і не звертати свою увагу. Ми зараз дожили до того моменту, коли існує конфліктність між Генштабом, Офісом Президента. Я впевнена, що ти це читаєш. Ну, звичайно, що ми знаємо деякі моменти з преси. І чимало військових говорять про проблеми дійсно, які є, які треба вирішувати, але з огляду на те, що кооперації цієї міцної, єдиної немає, якою там вона була навіть на початку війни, в суспільстві, знаєш, таке відчуття якогось дисбалансу і інколи атмосфера бардака якогось, який царить, напевно, як в Фейсбуці, в чварах, так само і в окопах. Але насправді, з огляду на те, друзі, спілкування, яке я маю, це не так. Отам от люди в окопах, вони не ведуть у цього Фейсбук-життя. І Валерій Залужний теж, повірте, не скролить пости Мар'яни Безугли, щоб почитати, який черговий висер вона там собі написала. Я хочу тебе спитати, от коли ти зі своїми пацанами в Карпатській Січі оцінюєш той період, в якому ми зараз перебуваємо, от на момент запису нашого ефіру в грудні місяці. Де ми зараз? І яка ситуація нині у війську? Ну, тебе питаю, як музикант, ну, як творчий людина. Звичайно ж, моя думка, я не тільки як музикант, як так, як громадянин. Так, ну, якщо волонтер, мене... як людина, яка забезпеченням займається, ти теж володієш інформацією. Деякою володію, і треба вперше запитати, кому це вигідно і кому це треба. Всі ці срачі і всі ці справи, вони просто так не виникають з нікуди. Так само, як і про мову, ця вся шумка-бумка, яка знову піднялась. Я дуже був здивований, що в тому Фейсбукові не банять за такі справи. Uh-huh. Тобто, а там мова ненависті, тому що я писав там дуже жорстко і дуже прямо, і дуже в лоб. І я замітив, що при всій цій навіть згадування тих словах, які не можна казати, я там і москалі не ховав через дві букви «С». Тобто, ніхто цього не банив, ніхто цього не зупиняв. Тобто, значить, ці внутрішні чвари нам вигідні. Звичайно, що я маю свою позицію з приводу будь-якої ситуації і вважаю, що під час військового стану, наголошую з великої букви, час військового стану, бо дехто забуває, я думаю, що це собі так щось там відбувається, щось ми тут собі робимо, а десь хтось там собі воює. Вважаю, що керувати ситуацією, я не кажу країною, але керувати ситуацією мають військові досвідчені, тому що зараз на першому місці в нас виграти війну, в нас іншої мети немає. Просто немає іншої. Тому що якщо, не дай Бог, ми її чи заморозимо, чи вона піде по іншим сценаріям, який нам не вигідний, абсолютно нічого не зміниться. Ти читав, що ми зараз переходимо до побудови фортифікаційних споруд, про які вже рік говорили, що треба будувати. Зеленський все говорив наступ, наступ, наступ. І ви ж цілком розумієте, що ці всі обіцянки наступу, це передусім було не для внутрішньої аудиторії, а для зовнішньої. Ми вам показуємо результат, ви нам даєте зброю. Ну, я це точно знаю, тому що деякі лобісти зброї просто це вголос говорили, що Зеленський говорив, що ми завдяки вашій зброї просуваємось, давайте ще більше. Коли просування через російську сторону стало не таким швидким, як би хотілося, то виникла ситуація, як часто буває у нас в Україні, хто винний. Ну і зараз оці от пінг-понги між Офісом Президента і Залужним, що, на мою думку, дуже сумно, виникають. Я тебе спитаю, з приводу, ти сказав фразу, що хтось думає, що війна вже закінчилась, але я от сьогодні їхала до тебе, дивилася на Київ, на те, як живе столиця, чим вона живе, на величезні затори, черги в ЦУМ під час Чорної п'ятниці, яка була нещодавно. І багато донатів вже, ну, не виділяється в такому об'ємі, в якому було, тому що, по суті, поруч спокійно, родина захищена, в тебе внутрішній стан взяти ці гроші, витратити на якесь задоволення, аніж на донейтування. А ти відчуваєш, що це зараз середина процесу? Ми перед якимось рішенням щодо, не знаю, зупинки, переходу в оборону? Чи це затишня перед буревієм? Що ти скануєш зараз з огляду на ситуацію, яка є? Я бачу все те, про що ти розказуєш. Всі ми про це добре знаємо. Моя думка, що питання «втомився» – це не про нас. Тому що на нас велика відповідальність. І яка б ситуація не була, в нас є єдина дорога, по якій ми йдемо.
Я з самого початку казав, і коли спори хтось там казав про швидкий бліскріг, що ми там, да, дуже добре, що ми там в Києві відбили, я це пам'ятаю. Але я впевнений в тому, що, на жаль, ця війна затягнеться дуже надовго. І єдиний результат – тільки перемога остаточна, безкомпромісна і капітуляція Москви. Іншого не сприйме ні суспільства, ні військові. І настрої серед військових абсолютно не такі, як тут. Тут дуже судник, ти кажеш, в Києві. Люди, попри все, що вони бігають по цим п'ятницям, вони не є якісь позитивно настроєні. Вони тут втомлені. Я, наприклад, втомлююсь, коли я приїжджаю там зі Сходу. Я тут не можу довго знаходитись. Мене просто давиться ця атмосфера, що хлопці там, і вони нереально позитивні, вони нереально настроєні. Я не знаю, з чого вони зроблені, ці хлопці, тому що там із них люди, які були у відпустці раз за війну, і то по пораненням. Я таких знаю. І вони, якщо приїжджають, там день народження, хтось, дитинка народилась в когось вже пішла. Тому що, наприклад, наш головний сержант батальйону, він... Ну, Вовчику, згадаю тебе. Він єдиний, хто в Україні одружився 1 числа, 24 лютого. А вже ввечері він Закарпаття, він вже був разом з нами, і ми всі зібралися і пішли в Карпатську Січ. Він одружився 24 лютого? 24 лютого, так. І в нього дитинка зараз, яка вже пішла, яка вже ходить. І він її там бачив раз за всю цю війну. Але це люди невтомні, які працюють цілодобово, і в них іншого нема. Тому що я постійно знаходжуся в націоналістичному середовищі. І для мене дуже дико чути, хоч я вже трошки не дочуваю з різних причин, але я дуже добре чую москальську мову. Я просто, це для мене, ну, це неможливо зрозуміти, як це може бути. А в нашому середовищі немає такого поняття, що хлопці постійно кажуть, хто з нас дійде, тому робити далі роботу. Ніхто не вважає, що після перемоги все закінчиться і ми підемо, як я писав, нюхати волошки. Понюхали і далі за роботу, тому що теж ці здобутки, які ми здобудемо, їх треба захищати. А хлопці втомляться, вони реально. Зараз вони працюють. А після цього куча швалі піде в політику, і не хочу розводити зраду, але я бачу такі натяки. І всі ці шквари в суспільстві, все це працює. Навіть всі ці пробки на кордоні, я впевнений, що це все москальська рука. Абсолютно вірно. Тому, ну, я на це не ведусь. Абсолютно. Тобто мене це не збиває, мене це не харить. Я не злюсь на людей, тому що негатив забирає сили. А нам вони потрібні, щоб працювати. Тому десь на сьогоднішній день так ми працюємо. Ми, і я, і ти, і наше оточення, хоча воно різне, ми живемо в своєрідній бульбашці націоналістичній. Слухай, ну будемо відвертими. Ти це розумієш, що ми живемо в своїй бульбашці. І ця бульбашка не така велика, як би нам хотілося. Я тобі скажу більше, і, до речі, про це ми говорили. Тому ми, власне, запросили Фаріон, коли от та була розмова, що ми прийшли на етап реінкарнації вати. І я це кажу не тому, що я зараз іду Києвом, і тут з російським акцентом іде молодь, курить там, або навіть співає пісень. А справа не тільки в мові, справа у відношенні. Відношенні. Я це на цифри дивлюся. От я тобі скажу, що слухають українці підсумки Apple Music за рік, за цей рік. Музичний стрімінговий сервіс Apple Music, друзі, один із перших підбив підсумки року. Згідно з результатами музичної платформи, цього року українці найбільше слухали хіт Miley Cyrus Flowers. Ну так, там історія зовсім така неполітична про одиноку жінку, яка, в принципі, може не одинока, бо вона є у себе. Але чимало там є і російських виконавців. Зокрема, інстасамка в Україні, 28 місце, Гіо Піка, 22-е, 83-е місця їхні пісні. Гіо Піка. Блін, не знаю, що це. Holiday Boy на 17-те місце. Тобто в сотні є точно росіяни, яких, ну, доволі активно слухають. А в десятці навіть є там зрадники, які переїхали, не буду зараз їх рекламувати, на територію Російської Федерації. І молодь їх з успіхом слухає. З успіхом дивиться серіали, які зараз дуже популярні, резонансні в Росії. Слухай, де ця молодь? В тому середовищі, де я живу, де я постійно спілкуюсь з молоді, які приходять до нас на концерти по всьому світу, я не зустрічаю, але вони десь є.
їх вони багато, як, Юра. Вони як щурі лізуть всі щілини, тому що розумієш, моїх хлопці, люди, скільки вже загинуло людей, які своїми тілами борються за цю Україну, і все одно вони постійно ці шрами туди сиплять цю сіль. І воно не загоюється. Якщо ми залишимо хоча б, я ж кажу, знову ж цю щілину, в нього і знову полізе оце все шушваль. І це буде безкінечно. Зараз або ніколи, це має припинитися. Яким чином? Як ти бачиш, щоб це припинилося? Я ультраправо, ультракардинально до цього вся. Мають бути законодавчі закони, які... Абсолютно. Заборонять. Абсолютно. Дивися, ми кричали ще в школі «Слава Україні!» І нас називали страшними бендерівцями. Це який? Чекайте, ще Радянський Союз був. І зараз це наше гасло. Ми не забудемо, як виступали там ті чи інші артисти ще якихось там 5 років тому назад. Пісню «Московське время» не прет, «Московське время» не наше. Я написав в Москві ще в 2003 році. Так, я був в Москві, жалкую, що я той мавзолей ще тоді не підірвав. А хоча ні, там би відсидів, то не та справа. Зараз в мене більше толку тут. Всі ці справи, як я казав, забирати в колаборантів громадянство. На офіційному рівні. Люди, які співпрацюють офіційно, війна, давайте будемо називати не АТО, а війною, вона розпочалась одразу після Майдану. І всі люди це розуміють, що це була війна, окупація частини території України. А тобі не гидко зараз спостерігати, як ті, хто стояв на сцені, отримував лучших ісполнительні згода, всякі там премії, грамофони, жара, зараз... раптом перефарбувалися і починає співати українською, тягати нашого прапора по всьому світу і до того робити реально такі речі, які, я не знаю, ну є очевидно, де ворог, а де твій народ. І тут до тебе доходить 24 лютого. Що, в принципі, говорять мені деякі знайомі, слухай, Ніна, ну дійшло до неї тільки, коли ракетами по її місто вдарили. Ні. Ну, провибач її. А ти як вважаєш? Я вважаю, що дійшло пізніше. Дійшло тоді, коли побачили, що шалька Терезів схиляється на нашу сторону. Раніше я не бачив нікого. Я теж так думаю. Я дуже пам'ятаю. Якщо до тебе зразу дійшло, ти мав з першого дня, якщо не з 2013 року, я не кажу про Майдан, багато нюансів є. Але з першого дня не було. Але коли вони побачили, що ми даємо їм жару, коли від Києва відійшли всі війська, коли ЗСУ звучало просто як невтомні і непереможні, і коли весь світ нас почав підтримувати, і ми зрозуміли, що ми перемагаємо, і що от то все зло, зразу всі якось перефарбувались. Тому я дуже з таким з острахом дивлюсь на ці справи, тому що якщо знов ці Терези десь схиляться в якусь туди чи іншу сторону, то ці бісексуали музичні, вони знов побіжать, повір мені. І перші вони будуть кричати, ну так, це ж покоління, воно вже все, ми ж помирились, давайте там миритись, давайте будемо. До кінця свого життя я не пробачу москальні ні цьому поколінню, ні наступному. Допоки я буду жити, допоки сонце не погасне, тобто ніякого прощення не буде. Яким чином має держава видобувати механізм, аби молоде покоління та й покоління пострадянських, хоча чесно тобі скажу, мені здається, ну, ті, у кого їхня юність прийшла на радянські часи, але в пострадянському періоді вони перебувають і зараз як заморожені, типу якби і українці, але, блін, і якби все хороше було там, і, в принципі, мова, і фільми, і от зараз Олів'є буде з «Легким паром», «Іронія», і всі ці фільми Гайдая. Тобто все одно лишається. Як би ти згадуєш, воно таке десь в мене теж, знаєш, змішалось якусь купу сміття, яке згоріло десь вже давно. Знаєш, як Буданов каже, слово на три букви, от «Уви». Це є, насправді. І я би хотіла, щоб ти як музикант, і як людина з доволі глибоким мистецьким нутром і розумінням собі ідеології, яку несе музика, вона її несе. Хочете мене вбий, але вона її несе. Інстасамка несе ідеологію. Оця Holiday Boy несе. Анна Асті, ця з Дніпра, яка зараз отримала громадянство, несе. А у мене просто діти підлітки, то я для мене це болюча тема. Ну, у мене підлітки слухають Radiohead, тому я не знаю той. Це має бути в сім'ї. От зараз розкажи людям, які тебе слухають і кажуть, блін, ну ми нічого не можемо зробити, ми психологічно не можемо всією сім'єю перелаштуватися, а діти, ну вони ж як ми, і як їм заборониш, а вони будуть навпаки революційно протестувати.
Моя думка ще раз, вона не змінюється зараз військовий час. І по законам військового часу треба діяти, як то кажуть, своєрідно. Кажуть, що заборона нічого не допомагає. Але я наведу маленький приклад. Наш командир батальйону Олег Іванович Куцин, який загинув у Вірнопілі, який створив Карпатську Січ, відновив її, пройшов Піски і з першого дня Ірпінь. І Карпатська Січ перший раз війшла, одна з перших війшла в Ізюм. І набрала петиція про присвоєння йому звання Героя України. Зразу ж таки набрала. Його іменем названі вулиці не тільки на Західній Україні, де він все життя своє боровся проти москальні, в нього судимості, він ще пам'ятники Леніна згрібав ще в 80-х роках. І в Барвінковому, і де тільки не названі його іменем, він дійсно Герой України. Але чому йому не дали цього Героя України? Тому що він націоналіст. Розумієш, наставлення до націоналізму до сьогодні, воно також саме, от я тобі зараз докажу ту саму штуку, що ти кажеш, чи в сім'ї, воно десь по інерції до цих пір зашито. Оця совкова штука, це як русскоговорящий українець. Це все тема, яка прийшла зверху. Це все російська ідеологія. Так само відношення до націоналістів до сьогоднішнього дня люди бояться. Цілком можливо або неможливо, що Україною, ну, наприклад, там, під час наступних виборів, не кажу, коли вони будуть, під час наступних, можливо, після перемоги будуть, або невідомо, коротше, що буде, щоб в Україні переміг націоналіст. Ти допускаєш взагалі такий варіант? Гіпотетично так, але якщо тверезо думати, ні. Тому що дуже великий процент людей старшого віку, які попри все, попри таку важку війну, попри такі втрати, не зрозуміли головного, що Україна понад усе. Вони можуть жити тут, можуть жити там. Як я недавно прочитав якесь інтерв'ю, не знаю, якусь співачки, вона каже, та вам там в Києві легко жити, а спробуй там, на Заході. Там, на Заході, я думаю, да, там важко. І мені було б важко, я б морально там розложився, і би постарів за 2 секунди, і би давно вже вмер від сорому і від того, що ти якийсь бездіяльний чи якийсь там патик. Нікому не потрібний. Нікому не потрібний. Якщо ти це не гірше, коли ти є, але ти не потрібний своїй країні. От зараз я з останнього часу я не називаю ніяких імен. Я там злий, можливо, на когось. Можливо, я знаю, я в курсі всіх справ. Я знаю, що відбувається там в шоу-бізнесі. Я ж з ними паралельно жив. Я все життя воював з тими телеканалами російськомовними, і мене там туди не ставили, не рутували мої кліпи, тому що я рутували. Тому що по відомих причинах, тому що я це не сприймав. Але я вважаю, що заслужене покарання – це ігнор. Тому що якби ви знали, що ігнор – то зброя, не було б жодного псевдогероя. У мене є така фраза. І як на мене, це найбільше покарання для людини, що вона не зможе повернутися. Ну, я не представляю, якби, не дай Господи, таке було б зі мною. Ти не можеш повернутися до себе на батьківщину. Ти можеш приїхати до мами на Пасху. Або з такою охороною. Яка охорона? Та охорона не допоможе. Нічого не допоможе. Криса, все, ти назавжди ти зробив свій вибір. І було час для покаяння. Впасти на коліна, прийти, повернутися. Але ну, це так було смішно. Ти бачиш, як люди помінялися за цей рік? От ми можемо там провести аналіз станом на 2022 кінець, от 2023. Вже ми всі, в принципі, грані пережили всіх емоційних і ідеологічних станів. Передивилися, вже зараз нову серію спостерігаємо. Ти бачиш, як змінилася влада, ти бачиш, як змінилися люди. От що можеш про це сказати? Чи влада стала в нашій країні більш націоналістичною? Чи це просто текст в суфлері, який лунає з вуст? Влада впроваджує ті наративи, про які націоналісти кричали з часів Карпатської Січі з 39-го року. Ну, наприклад. Так ту же слава Україні, ну послухай, які об'єднання, Україна понад усе, всі ці гасла. Але в мене питання, чи то було щиро, чи то було на хайпі, навіть на хайпі війни. Як би це дивно не звучало. Тому я тебе про це і питаю. Але ж на хайпі війни багато хто вийшов, хто виліз, тому що іншого не було. Або втікай з країни, або бери булаву в руки і йди разом з народом, веди народ. А як можна об'єднати народ, якщо не любити свою країну?
якщо не воювати з найбільшим злом. А хто сьогодні найбільше зло? Росія. Це тяглість поколінь, яка не змінюється, ми воюємо з одним і тим самим ворогом. І знову ж банальні справи, не хочеться перекладати знов це на руки наших так, діток і внуків. Тому всі військові, тому всіх, кого я знаю, всіх волонтерів, вони заточені сьогодні йти до кінця. Тобто ми бачимо, що зараз якісь прогини по зброї, там, і важко зараз доставити, тому що чекали, можливо, від нас якихось результатів. А від кого чекати? Йди понаступай. Ну реально ж, я ж на нулі буваю дуже часто, я знаю, що ти не прийдеш. Ні метра, тому що замінований кожен сантиметр. Просто це нереально. І якщо ви там даєте ці дрони, ви їх тільки привезли, їх бубух-бубух і нема цих 30 тисяч доларів. Знаєш, типу, та ми вам тільки дали 5 машин. Ну, з них 5 приїхало, а 3 тільки виїхало, а 3-3 нема вже. Тому ніхто зараз немає поняття втоми, немає поняття, що змінилось. Зараз донати просіли, це правда. Тому що я також займаюся волонтерством і там зібрав вже свій круг багатьох людей, які ми постійно збираємо. І дуже важко на концертах, хоча ми і аукціони постійно на кожному концерті ми проводимо, привозимо якісь там гільзи, що попало. І люди мають розуміти, що ми не продаємо, це не базар. Ми вам не хочемо втюрити цю гільзу реальну, з якої танчик стріляв там за якихось там 10 тисяч гривень. Це ваш вклад. Зрозуміло, що є поняття довіри до багатьох. Тому що хай Бог милує і люди, які на цьому заробили. Для мене це ж гірше колаборанта. А є такі? Я певен, що є. Я тебе спитала з приводу там влади, а суспільство змінилося? Загалом так. Загалом, попри всі ті справи, ми просто хочемо по максимуму, знаєш, ми хочемо, щоб вже тортик. Ми хочемо швидких результатів і не змінних результатів. Ні, суспільство змінило. Дуже багато людей, я не кажу там банально перейти чи старатись перейти українську мову. Люди об'єднались, це правда. Інакше ми б не встояли проти дійсно цього дощового хробака, якого ми ріжемо, а він відновлюється. Тому що там же ж якийсь безперервний потік людської сили і цієї зброї. Вони готувалися все життя до війни. А ми ні. А ми провтикали дуже багато, і всі це також добре знають. Тому що воюємо на західній зброї в основному. Тільки зараз почали якісь там читаю савушки робити. Ну, що таке 6 саушок для 1.5 кілометра лінії фронту? Я не військовий, але я розумію. Я знаю, які втрати. Я знаю, скільки потрібно, щоб постійно 24/7 йшов безперервна відповідь. Тому що це має бути пінг-понг. Якщо тобі стріляють, а в відповідь ми не відбиваємося, вони розуміють, що тут є прогиб, можна собі потрішки йти вперед. Час від часу я читаю пости військових, які говорять, що якби ми озвучили втрати, то, повірте, суспільство би це тримало в тонусі. Ти як вважаєш? Я не вважаю так. Не потрібно цього. Не потрібно бути тупим, що не зрозуміло, що в нас втрати неймовірні, колосальні. Неймовірні. Я боюсь назвати тільки, скільки в нашому батальйоні пішло хлопців, яких я особисто знав. Втрати неймовірні. Але навіть ради цих втрат люди, які вже поклали своїми тілами, своїми життями оцю ціну, люди мають прокинутись, ті, що сплять. Я просто розумію, як втомились люди, які цілодобово працюють. Вони втомлюються, я знаю, і їм потрібні, і психологи навіть не допомагають. І ми якось один одного підтримуємо в цих справах. Якщо не буде коштів на допомогу Україні, поставки зброї припиняться. Це заявив радник Байдена. Минулого тижня у Сполучених Штатах закінчуються кошти для допомоги Україні. Якщо Конгрес не схвалить фінансування, поставки зброї Києву можуть припинитися. Таку заяву зробив під час брифінгу радник президента США Джозефа Байдена з питань нацбезпеки Джек Саліван. Ви знаєте, що неодноразово він коментує саме ситуацію в Україні. Далі є заява і генсека НАТО. Ситуація для України може стати гіршою, якщо Захід не збільшить поставки зброї. Ну, тут Америку він не відкрив. Німеччина хоче зменшити свій внесок у фонд ЄС на зброю Україні. Скоп'є закликав припинити постачання зброї в Україні, бо це затягує війну. Ну і ще багато таких невтішних історій про затягування війни з боку наших західних партнерів. Є і інші історії, ви про них знаєте.
Ні, то це зрозуміло, їм це потрібно. Люди, вони втомились. Весь цивілізований світ хоче, щоб закінчити. Ну давайте, але ж як ми можемо закінчити, якщо наші території окуповані? Ну як закінчити? От, наприклад, говорять деякі республіканці, що коли прийде Трамп, то він зателефонує Путіну і скаже, що на тому сантиметрі, на якому ви зупинилися, хай то буде російське, а хай це буде далі українське. Ось нещодавно людина, яка користується великою довірою, особливо жіночого населення, доктор Комаровський там в інтерв'ю сказав, що давайте їм це віддамо і збережемо наші життя, тому що їх залишилося небагато. Давайте вже зупинимось. Ну і чиї він смс запускає в це суспільство? Я не уявляю, що сказати батькам тих дітей, яких вони там втратили, хлопців, що сказати мамі Дмитра Куцюбайла, і от я от не розумію, коли це все буде. Ну і плюс велика кількість людей, які виїхали звідти, або ті, хто нас там чекає. Тобто сказати, що всі ці смерті були даремні, а хтось мені скаже, Яніна, ти хочеш ще більше? Тобто, ну, моя позиція ясна, але чимало дискусій лунає з цього приводу. Лунає. Знову ж таки, це думка цивільного, господи, просто я себе ж не до військових не відношу, хоча і останнім часом, ну, постійно, як то кажуть, в цьому середовищі. Але таких думок зовсім не лунає на передовій. Таких думок нема серед бійців, абсолютно. Принаймні, нашого батальйону я не чув жодної такої. Я чув думку, що війна затягнеться, можливо, ми тут всі поляжемо, але до кінця. Нас підіжмуть, в мене закопано в Києві. Якщо треба, будемо знову Київ оберігати. Тобто це війна не до якогось там договорняка чи до цього. Це війна за націю, за країну. Вона не може бути просто так. Ми її не починали, але ми її закінчимо, я впевнений в цьому. Росія завжди буде нашим ворогом. І географічно нам не пощастило. Ти собі як уявляєш момент, коли ми переможемо? Окей, відвоюємо наші території. І далі будемо жити. Ти собі уявляєш таку модель, як в Ізраїлі, чи яким чином? Ну, явно ти про це думаєш. Хай Бог мило, це найгірша модель, коли гідра не добита і питання не вирішено. А як ти плануєш добити таку величезну? А як ж? Німеччина комусь зараз заважає в світі. Навпаки, вони от останній рік хоч щось нападають, вони хотять знов четвертий чи який там вже рейх по рахунку відновити? Не хотять. А Гітлера підтримувала 90% населення, потім зрозуміло, що воно пропало, ми тут не при ділах. Так і буде в Росії, бо нічого не знали, це не ми. Нам так розказали по телевізору. Ні, перемога – це капітуляція в Москві, іншого не може бути. Ми підемо з батальйоном, не знаю, в Холодноярівську, в П'яту Республіку і будемо до останнього патрона в Карпатах. Ніхто не здасться з нас. Ніхто, 30, жоден. 30% бюджету Російської Федерації – це оборонка на 2024 рік. Я вважаю, якщо ми будемо тримати оцю єдність нації, знову ж таки, нація тире сім'я, в сім'ї немає нічого поганого слова. Ми переможемо цю гідру полюбе, обов'язково. Тільки єднанням, тому що навіть якби, ти розумієш, що вони запускають ці всі псошки, запускають всі ці штуки, що в нас там проблеми з командуванням і цим. Можливо, вони є. Але що це змінює в загальній нашій меті? Нічого не змінює. Я не знаю, хто там, як там наступав, які були плани, що Валерія там Федоровича, які в нього там. Це ж неможливо. Угу. Якби навіть я мав всю цю інформацію, я ж не є військовий стратег, і я не міг би сказати, правильно чи неправильно ми зробили. Чи потрібно було йти всіма силами і показати, дивіться, ми тут от пробили, відбили ту Авдіївку, аж до Макіївки дійшли. Але втратили, не знаю, яку частину наших військ. Було, що ж, не пам'ятаєте, скільки почали, скільки цих Бредлі погоріло зразу ж таки. Ну це ж факти також. І можна, так. Ну, дай Боже, щоб так було, як харківський наступ. Звичайно ж, всі цього чекали. Звичайно ж, всі хотіли, щоб ось так, отак, отак. Але я ж кажу, це війна невитривалість. І ця робота брудна, грязна робота. Її треба робити. Ти якось висловився, що мрієш дійти до Москви та надзюрити на Красну площу. Так, але мрія не змінилась. Мрієш надзюрити до сих пір? У мене дуже багато вже там хлопців в чергу стоїть, щоб ми стали, щоб така була струя вже, знаєш. Колейка, як кажуть поляки. А так і буде.
Обов'язково. Я впевнений, попри всю ситуацію. Так, зараз є якийсь такий занепад, не занепад, погане слово, а якийсь... Спад. Якийсь, да, якийсь, угу. Але це ж воно завжди так, розумієш? Угу. І після спаду це така собі бар, така, знаєш, хвороба, як вона, біполярне афективне розстройство. Угу. Знаєш, тобто будуть моменти знов активності, але зараз треба вистояти і не змінювати свої цілі. А цілі дуже прості. Забрати всі території назад, окуповані рашистами. Крим і Донецьку область, Луганську область, не буду навіть називати, бо то ніколи для мене не були країнами і не будуть. Ні республіками, нічим. Угу. Попри все, що це ракова пухлина і там дуже важко буде працювати. Легко буде працювати, приїдемо з козак-сістем, як вальнемо там пару пісень і буду співати «Батько наш Бандера», тому що гарна пісня, красива. Будуть. Обов'язково. Не сумніваєшся в цьому? Я тобі кажу. От побачите. Мої друзі з Донецька, які тут живуть, говорять: «Ніна, як тільки ми звільнимо ці всі території, вони самі нас будуть зустрічати, навіть ті, вони, хто скажуть, був...» «Моя бабушка виросла на вашій території А». Да, цілком абсолютно. Можливо. Там не всі так люди притихли, люди хочуть жити, тому там як можна жити в окупації. Я не знаю, як би я себе вів. Я більше всього боявся потрапити в полон. Більше всього. Як то кажуть, смерті не страшно, загинути героєм взагалі ідеально, якщо ситуація така би склалася. Але потрапити в полон, і коли я пам'ятаю, перший день був, і ми поїхали в батальйон, а потім ще думів верталися в ніч, і я не слухав новини, тому що я почув, як по Петропавлівській Борщагівці пройшла колона танків, і я думав, ну все, капець, блін, не повоював ніхера. А дома ж прапорів, ну, все червоно, жовто-синє, грамоти відтягни бока. Коротше, все, знаєш, типу. А потім я включаю новини, думаю, ну я не буду включати, хоч поживу ще трішки в незалежній вільній країні. Я прокидаю сім ранку, там включаю новини, знаєш, типу розказують, що атака на Київ відбита, а то пішла наша колона на Васильків, я такий, ребятки, так хорошо ж, знаєш. І я тоді так, мені прям як такі адреналіна влупашили. Я настільки повірив, настільки, хоча я впевнений був, ну як можна відбити таку? Я впевнений, що якби москалятина прийшла з тим досвідом, який вони навчились нас, бо вони навчились нас воювати на цих помилках, і з тим досвідом прийшли на понтах цими, а з чорними пакетами, які вони розуміють, що треба брати, а не військову цю парадну форму, а нам було б дуже важко. Тому Бог на нашій стороні, і просто вони були лохами такими. Ти не віриш в те, що колись до них дійде, ну, сарафанним радіо, могилами свіжими, великою кількістю цих пакетів, що слід зупинитися? А там не доходить. По-перше, ми дуже сильно програємо інформаційно цій машині, яка заряджена ще з часів Совка. Вони дуже це вміють. Так. І на дуже Заході тонко. дуже мало нашої інформаційної політики, яка б розказувала, що насправді відбувається в тій же Німеччині, Чехії. Тому що я знаю, про що кажу, тому що ми спілкуємося з людьми, які там живуть багато років. Ми об'їздили Канаду, Америку, Німеччину, ну, в Чехію і Польщу, де наших дуже багато людей. І дуже мало знають взагалі про війну люди. Не то, що мало, вони її знають з якимось таким з перевернутої точки зору. І вони також думають, що це дурниця, що ви там жереться, ви ж братські народи. Там, що ви там? Це ж конфлікт, що ви починаєте. Тобто, і при тому люди недалеко не тупі. І вони так вважають. А жодний наш телеканал не пробивається в світі. А їхні луплять. А народ такий, що він приймає цю інформацію і робить собі висновки з того, що йому дають. А інформацію вони подають дуже мудро, дуже хитро. Вони не продають, це R1, чи як це, оце, де оце сидять, Скабєєв, Росія-1. Соловйов, це да, все. Це типа тупо. Там розраховано реально на маси, а маси вони тупі зазвичай. Але всі інші штуки, вони так подають, наші мені при чому? Мол, висновки. Тобто і більша частина, і це розраховано, і це психологи, які сидять, і вони люди роблять неправильні висновки. І мало того, в нас таких людей купа, які ведуться на цю єресь. Угу. Ну тобто, це таке, ти потрапив в якусь казку, тебе зчарували, знаєш, і утю-путю-путю, знаєш, і ти вже змінюєш свою думку. Угу.
ти розумієш, що колись ми, коли взагалі не було там в Донецьку, коли реальне телебачення, як пам'ятаю, колись ось військовий сказав, що ми там приїжджали тоді в Слав'янськ, до Айдара приїжджали в батальйон. Він каже, слухай, тут немає нашого телебачення і радіо. Кажу, я так ненавиджу вже, кажу, цих хахлів. Кажу, якщо наслухався цих хіротєні, що я починаю сумніватися, чи ми тут правильно стоїмо. Може мені к ополченцям піти? Ну, в цьому щось є. Ну, тобто я вважаю, що це дуже великий зараз про рахунок влади. Про так, це правда. Абсолютно. Юр, ми переходимо до бліц-запитань. Друзі, це ваша частина, ваші запитання. Зараз Юрію буду ставити. Можна їх ставити на наших ресурсах. Підпишіться на Телеграм Соколова, підпишіться на Фейсбук і на Ютуб. Так, Євген питає, що мотивує творчу людину кожного дня боротися? І дасть Боже, доживемо до закінчення війни. Про що буде його новий альбом? О, до речі, прикольні питання. Таке двійне питання. Мотивують, мабуть, мої побратими, хлопці, від яких я заряджаюсь, як оці всі акумулятори від генератора. Це генератори якісь невтомні. Коли ти бачиш їхні очі, бачиш, як вони працюють 24/7, тобі просто соромно спати, поки вони вже в 12 часов була остання нарада, а всі вже інша, і вони лупашать. І мотивує мета, яка в тобі закладена вже. Тобто, ну, ти йдеш туди, і в тебе іншої дороги нема. Дороги іншої не треба. Тільки так. Питають ще з приводу нового альбому. Після закінчення війни, про що він буде? Ну, це важко, напевно, да? По-перше, ні. Я за час війни дуже багато пісень написав. І не тільки військових, але й про любов. Але воно така, якийсь новий погляд, напевно, на поняття кохання і любові в такому. Дуже є гарні пісні, які я фізично і морально не можу записувати. Тому що я не представляю, що я зараз достав якусь штуку баксів і пішов на студію і записав якусь пісню. Тобто я записав пару пісень, але вони були записані прямо в нашому штабі або в окопах, там Шарабан, купа таких пісень військових, стрілецьких, які підтримують дух. І крім них дуже багато, там реально цілий військовий альбом, який би я там випустив би. Але я кажу, що я не займаюся шоу-бізнесом. Тому... Ти сказав з приводу того, що інше бачення на любов і на стосунки. Тут є запитання, до речі, про зміни в тобі. Блін, ну це дуже цікавий процес, який зараз всередині кожного з нас відбувся за ці 2 роки. Подивись навколо, скільки людей змінили склад своєї сім'ї. Хтось розлучився, хтось навпаки. Багато чого. Скільки людей там, не знаю, друзів змінилося. Є люди, які допомагають війську, волонтери і ЗСУшники, то вони кажуть, що взагалі не можемо спілкуватися ні з ким, окрім своїх. Я знаю таких волонтерів, я ніколи б не думав, що ці люди, навіть там у бізнесу, я собі вирішив, що я не буду називати ніякі імена сьогодні, хоча називав. Тобто, ну ти в хорошому ключі називав. В хорошому ключі просто для мене було дуже здивуванням тим, щоб вони включились в перший день. І до сьогоднішнього дня лупашать по цим Донецькам, по цим всім таким. Не сподівався бачити таке. Навпаки, є? Є навпаки, є дуже багато людей, які мене розчарували. Знову ж таки, багато з них, хто відомі, тому що розчарували тим, що вони мали велику кількість ресурсу і підписників. Що в мене там якихось там 20-30 тисяч своїх людей, знаєш? І я як не був популярним, так і не є. Тобто я є відомою людиною в якихось там колах. І я бачив, що ви могли би просто наприклад, таку армію за собою потягнути. Це мільйони. Це мільйони людей, тому що це нереально. Але вони будуть співати на День Перемоги, я думаю, незважаючи на те, що в мене там 12 пісень про війну гарних, я думаю, що мене не запрошать, якщо доживу. Це, до речі, цікавий момент. Адже зараз, я ж тобі кажу зразу. Зараз вибудувалася якась така все одно каста, особливо наближених там до телеканалу 1+1, вони ж до влади, каста музикантів, які співають на всі свята, які їздять з турами за гроші Мінкульту, їх дуже багато, які там при тому заробляють на своїх особистих історіях. І інших чомусь це коло, в якому чимало перефарбованих, не допускають. От для мене це... А ми туди не ліземо. Для мене це загадка. У нас свої кола. Що значить не ліземо? Я би сама подзвонила, якби я була редактором.
і запросила, якби я мала можливість вибудовувати і думати. Нема на то часу. Так співпало, що типу, реально ми якраз приїхали, і я не міг тобі, як то, хоча я взагалі ніякі інтерв'ю не ходжу, тому не бачу в цьому ніякого сенсу і змісту. Хоча я розумію, що з тобою можна інтелектуально побалакати, якісь підняти речі, які дійсно зараз в суспільстві актуальні. Тому що вони болючі. Ми так само часом руки опускаєш, не знаєш, що робити, як робити. Постійно себе гризеш, що ти робиш мало, або робиш не так, або десь щось не то. Тому що я кардинально дуже. Я дуже багато все одно спорю з людьми там, з таких відомих тусовок з приводу бачення їхнього там, питання розвитку, як ставитися до людей, які ще не оприділились туди-сюди. Mm-hmm. Знаєш, в мене це кардинальна штука, військовий час, всіх лупашить, всіх та саме, ніякого прощення, пора давно одуплитись, що в країні війна. І за будь-яке колаборантство, за будь-якусь херню, какая разниця, блін, кримінальна відповідальність. Це набридло просто. Тому що на то немає часу, це має бути на державному рівні. Ну тупо дивись, коли я казав заборонити російську музику скрізь, що знаєш заборонити, хто хоче, той собі слушає. До чого ми дійшли? Це заборонили. Тобто є таке поняття «розум, як у хахла потом». Я не знаю, звідки це якісь такі. Інтернет. Ми маємо заборонити це в інтернеті. Це має бути, так, да, як в Китаї, як в цьому. Тобто, хочеш собі, десь знайдеш собі штуку. Тому що реально через це щілинка, яка постійно не може зарости. Це рана, яка не загоюється. Ну, ти подивись, як працюють всі країни Балтії. Я завжди ставлю це в приклад всім, хто мені каже, там, що ми так жили. А вони не так жили, а вони не з Савка. Послухай там десь цю мову, на язик, на котором нельзя розговорити. В них навіть вдають ці... Ти не маєш права отримати громадянство. Не до громадянина. Паспорт не до громадянина. Паспорт коли не до ти не голосуєш. Просто на офіційному рівні тобі кажуть, ти людина іншого сорту. Йди, їж з корита. Прекрасно. Абсолютно. Хочеш бути іншою? Я ось про це саме кажу, але це не на законодавчому рівні, тому що від серця до сонця, націоналюги. Ви тут нацисти, ви хотіте, ми це саме. Все. Це не тільки зараз про мову справа. Абсолютно не тільки про мову. Є багато україномовних людей, які думають такими ізвільненими, такими якими шляхами незрозуміли на сьогоднішній день, що мене просто дивують. Юр, є запитання з приводу твоєї сім'ї, з приводу дітей. Де вони зараз? Сім'я трішки в мене розділена зараз. Одна дитинка в школі, інша вчиться. Малий середущий зараз в Києві, а ті трошки в іншому місці. А дружина? Дружина з меншим. Угу. Тобто вона не в Україні? Ні, вона в Україні, всі в Україні. Ні, до речі, всі діти в Україні? Обов'язково. Ну, ти просто сказав, одна в іншому місці. Ні, в іншому місці це не значить в Чехії. В Вашингтоні. Чи в Вашингтоні. Ні. До речі, от ти кажеш про Канаду, от там, що я хотів виїжджати. Так. От, будь ласка, зараз це ж елементарно. Тим більше я ж там був вже 3 рази в ту Канаду і щось вертався, дурачок, назад. Як це мене Мінкульт випустив? Їй зараз ніхто з моїх дітей, абсолютно, я дуже щасливий за їх позицію, вони не розуміють це і дуже підтримують. Вони взагалі кажуть, вони сказали, а хто буде, якщо не ми, потім все це робити. Що діди не доробили, доробимо ми, у нас таке гасло Карпатської Січі. Ну, бо так виховали. І так в мене малий, він якось паралельно, він живе в цьому і він це все розуміє. І мені, скільки йому зараз? Гордість, 16. 16. Він зараз лабає зі мною також в гурті. Угу. Тут, до речі, є про це питання. Якось в інтерв'ю, Сергій питає, якось в інтерв'ю ви сказали, що образ із території А вас ламав, було некомфортно, що це був взагалі не ви. Чи комфортно вам зараз в Скрябіні бути замість Кузьми? І у вас це дуже круто виходить. Ну, слово не замість Кузьми. Да, це неправильне формулювання. Я би трішки поміняв, неправильне формулювання, да. Тому що ніхто Кузьму не замінить, і це всі розуміють абсолютно. Здається, що тут було так давно. Коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. Мені комфортно, тому що пацани, там взагалі залишилась така ж сама та атмосфера скрябінська. Всі ми розуміємо, і я би хотів, щоб Кузьма співав далі, але так не станеться. Коли мене запросили, я, в принципі, довго думав, але не жалкую. Тим більше зараз, тому що ми з Скрябіним дуже багато гастролюємо. Угу. Як то кажуть, його можна вивезти там за кордон, багато хто знає ці пісні. І ми можемо багато донатити, тому що ми
Ми тільки за один тур в Америці тоді зібрали 100 тисяч, 24 мільйона в гривнях, uh-huh. звучить круче. І тому мені це гріє серце. І зараз абсолютно комфортно, і ми робимо постійно аукціони, постійні концерти. Я вирішив, що все-таки, і не тільки я, це і в батальйоні ми балакали, що типу, дайте повоювати, я тут буду, і мені так пінком під зад. Чувак, mm-hmm. не кожен може виїхати і там на шапку зібрати якихось там 200 тисяч. Тому шуруй і роби таку справу також. Я якось була присутня на одному концерті, де, здається, теж був Женя Галіч, це було перед війною, і був Скрябін. І я тобі відверто скажу, я не знала, що ти співаєш в цьому гурті. У мене просто щелепа отак от відвисла. Я не могла зрозуміти, що зі мною відбувається, тому що я чую знайомі пісні, і я чую твій голос. Ти неймовірно талановита людина. І я зараз це кажу не тому, що включені камери, і ми тут. Ти з контексту. Ти неймовірно талановита людина. Я Ніна Соколова. Ти реально дуже талановита людина. І як ти вмієш бути самодостатнім, оце от питання було замість, до тебе це взагалі не має жодного стосунку. Ти не можеш бути замість не тому, що був Кузьма, а тому, що ти сам по собі ви схожі. Але ти маєш унікальну харизму, і яка насправді це унікальний момент. Розвивалася круто, і коли я була мала, і слухала ту територія, і яка зараз просто філігранно стала ще більш потужною, якийсь такий стержень. У нас, стержень, дякую. В нас дівчинка впала на концерті в цей, свідомість втратила, коли я вийшов, вона побачила ну, ці патляки, а потім казала, що сталося, вона каже, Кузьма вийшов, знаєш, типа, і типа перемкнуло, знаєш. Ну, ми схожі по говору, схожі по, ну, і, в принципі, з одних часів в плані там з року народження, вже на сьогоднішній день вже й старше за нього, як то кажуть, пережив вже на років 5. Угу. Тому було легко, але не сприймало дуже довго. Дуже довго там фани Скрябіна і багато там якогось хейту, але знаєш, на то навіть не то, що зараз не звертаю уваги, а що ти кому що скажеш? Я тебе останнє, це вже останнє, ресурс. Ми, по-перше, спонукаємо українців читати, якщо ти щось читаєш або в твоєму випадку слухаєш, що це за музика зараз, яка в твоїх вухах, то можеш щось порадити. Ну і там було запитання, насправді, можемо зараз його так підсумувати з приводу ресурсу. У всіх у нас, ну це не я втомився від війни, а просто, ну слухай, фізіологічно і психологічно, ну ми виснажені. Що ти цим ресурсом можеш назвати? Що тебе підзаряджає? А можу назвати, що ми також не джелізні. В мене був період десь місяць тому, я не знаю коли, коли я просто виробив телефон повністю, весь на тиждень. Взагалі, я не дивився ні інтернет, ніколи. Я просто, єдине, що я жалкую, що в цей час побратими приїжджали і там мене шукали. Але я потім пояснив, що така ситуація. Ну, я просто був ну, вижатий. Абсолютно. Морально, фізично, фізіологічно, по-всякому. Тобто я розумію, що я так не протягну, вже теж не 16, знаєш. Ну, так. Але підзаряджаєш, я вам скажу таку, як я зараз живу. Я коли зрозумів, що я можу загинути або просто здохнути від якогось, не знаю, від чого, від машини збити, з бурулька впасти. І я почав з якогось часу жити бонусом. Тобто я вважаю, що моє життя зараз – це якийсь подарований мені бонус. І я його спокійно витрачаю на речі, і в мене якийсь пропав страх. Можливо, це погано, тому що страх там оберігає. І мені страшно часом, що немає страху, тому що я мав би боятися. Але я коли під'їжджаю до нуля, в мене батарейка отак ту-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 ту, і коли я заходжу і бачу оцих всіх братанів свого батальйону, все, я повністю заряджений зразу. І це мене заряджає. І заряджає їх віра, заряджає моя віра і наше праве діло. Я дуже горжуся, що я на стороні правди, на стороні правильної справи. І як би не було, правда переможе. Ми живемо не в касті, але так і буде. Тому що це зло, воно не може існувати, воно знищить себе само всередині. Тому що вся ця гінекологічна болезнь, яка відбувається на цих болотах, вона його зжере, ця язва. Вона просто розрушиться, вона не може триматися довго на страху, вона не може довго триматися на неправді, а правда вона проб'ється, так як і в багатьох, і всі імперії рушились. Я кажу, моя найбільша мрія при житті побачити, як я колись сказав, пришестя Христа, а зараз я хочу побачити падіння Москви. Москва впаде. Це однозначно. Амінь. Амінь.
православні і греко-католики, і юдеї. Дякую, що сьогодні до мене прийшов. Дякую. Друзі, це був Юркеш. Я дякую, що ви слухали, думали і довіряли. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашого ефіру. Юрик, якщо буде час, почитаємо, ми точно почитаємо. І не забудьте підписатися на наші ресурси, на YouTube-канал, на якому ви зараз дивитесь це відео, на телеграм-канал Соколова і на YouTube-канал Яніна Соколова. Там теж можна дивитися наші ефіри. Будьте справжніми, нічого не бійтеся. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі.